Перші ознаки важкої недуги у квасилівчанки Вікторії Струк проявилися у 9 років. По черзі з'являлися проблеми то з нирками, то з серцем, то з легенями. Результати аналізів невпинно погіршувалися. Наполоханий ними місцевий лікар дав направлення до стаціонару. Втім, лікування нирок нічого не дало. Довелося класти дитину в обласну онкогематологію. Лікування було дуже тяжким. Ми там через багато чого пройшла, там і артерія була в нас пробита. Случайно пробили тут в лікарні, проходили додаткове лікування від Міністерства охорони здоров'я в Києві, нам робили пластику артерії. Через пошкоджену артерію хіміотерапію відтермінували, а потім іще мала місце і лікарська помилка, зі сльозами на очах пригадує жінка. Однак вирішили ні з ким не сваритися. Віку пролікували, і вона почала одужувати. Дівчинка пішла до школи і будувала плани на майбутнє. У неї з'явилася мрія стати кухарем або бухгалтером. Почала ходити в школу, вже все, вроді би, все наладилось у нас, вже плани на майбутнє, все. І тут приходить вона зі школи раніше часу і каже: «Мама, я не змогла висидіти до кінця на уроках, так як в мене дуже заболіла спина». Майже тиждень дитина скаржилася на біль у спині, її ламало і лихоманило. Аналізи підтвердили страшну здогадку мами. Рецидив стався через 4 роки. Дівчинка пройшла кілька курсів хіміотерапії. Тепер, щоб одужати повністю, їй необхідна операція за кордоном. Нам дають великі шанси. Лікарі дивуються, з якою легкістю, можна так сказати, ми пройшли цю високодозовану хімію. У нас дуже великі шанси на одужання. Ціна питання – 170 тисяч доларів. Батько Віки пішов із сім'ї 4 роки тому. Мама вийшла заміж удруге. На 4-му місяці вагітності її чоловік розбив інсульт. Як тільки він став одужувати, така ж біда сталася з його матір'ю. Тепер чоловік мусить її доглядати. Тому пані Наталя сама ставить дітей на ноги. Вона вірить, що її 13-річна Віка обов'язково видужає, а її однорічна сестричка швидше підросте. Тоді їм буде легше і веселіше. Благає добрих людей про допомогу, адже під загрозою – життя дитини. Банківські реквізити і номер телефону мами Віки ви бачите на екрані. Людмила Васюха, Валентина Іліна, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».